Повне перезавантаження у Міністерстві внутрішніх справ кадрова чистка з лав МВС вже звільнили близько 17 тисяч правоохоронців, правопорушників. Ми все робимо для того, щоб дійсно цих осіб, які не мають ладу з законами, вони не могли працювати в органах внутрішніх справ і не може бути з ними ніяких компромісів. Боротьба з міліціянтами-правопорушниками триває по всій території України. За участь в корупційних схемах звільнені правоохоронці на Хмельниччині та Одещині. За торгівлю наркотиками і покривання їх розповсюдження звільнені міліціянти в Херсонській, Чернігівській та Харківській областях. За хабарництво розпрощалися з правоохоронцями на Тернопільщині. Робота, як кажуть у міністерстві, кипить. Як ви бачите, по всіх регіонах України проходить ця робота. Міліція дійсно почала процес реформування і очищення від своїх рядів.